Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Гарна погода є. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Гарна погода, яку тепер ми майже не помічаємо. Чисте небо, якого сьогодні над Києвом немає, над Києвом та іншими містами нашої держави. Для того і працюємо, для того і боремось, для того і не віддаємо свого. Сьогодні ми відзначаємо суто наш, саме наша здатність миттєво об'єднуватись у час випробувань, знаходити спільну мову і боротися разом, створювати наш характер, український характер. Ми можемо не помічати одне одного у звичайному житті.